Ойна Івана, та й накупала, красна дівчина зілля копала, квіти збирала, віночки плела, з дівчатами разом з усього села. Живе українське коріння, нетлінними є традиції слобожанського краю, збагачується дух народу. Цими липневими днями на наших теренах землі слобожанській відзначили найпоетичніше календарно-обрядове свято нашого народу – Івана Купала, що походить з часів язичества. З кожним роком кількість не тільки учасників фестивалю, а кількість людей, які приїздять сьогодні на фестиваль, на сьогоднішній фестиваль, стає все більшою і більшою. За підтримки обласного управління культури і туризму традиційно проводять регіональний фестиваль пісенно-обрядового фольклору під назвою «Сьогодні Купала, а завтра Івана». Задача этого фестиваля – сохранить и развить народные традиции фольклорного календаря. И здесь мы не пытаемся ставить каких-то рекордов, но наша задача, чтобы с каждым годом количество посетителей этого мероприятия возрастало. Этот фестиваль уже традиционный, он уже около 6-7 лет проводится, но в этом году особенность его такая, заключается в том, что он вышел за пределы Золочевского района и территории музея Сковороды, потому что фактически во всех районах Харьковской области вчера, сьогодні і завтра проходять праздники Івана Купала. Другий рік поспіль фестиваль народної творчості проводить обласний організаційно-методичний центр культури і мистецтва, представники якого доклали чимало зусиль, душі та тепла, аби свято залишило в серцях людей яскраві, незабутні враження та спогади. Очень важной задачей в таких фестивалях является показать накопленный опыт и привлечь как можно больше людей к таким праздникам. И непосредственно этот праздник Ивана Купала, он очень романтичный, это один из самых поэтичных праздников народного нашего календаря. И, естественно, от него как бы всегда было к нему много ожиданий, он немного сказочный, может быть немножко восторженный, может быть в чем-то наивный. И мне кажется, в основе таких этнофестивалей, фольклорных фестивалей. И это очень правильно, что лежат вот именно такие замечательные сказочные праздники. И, безусловно, очень важно то количество коллективов, которые принимают участие непосредственно в этом фестивале. Мы можем наблюдать людей совершенно разного возраста, которые сохранили опыт предыдущих поколений, сохранили аутентичные песни, мелодии и сумели передать более молодому и подрастающему поколению. И, в общем-то, это само по себе очень удивительно, очень ценно. И ради этого создаются такие фестивали. На Івана Купала, на Івана Купала, в садочку гуляли, цвіточки збирали. На Івана Купала, на Івана Купала, цвіточки збирали, віточки в'язали. На Івана Купала, на Івана Купала. З глибини віків прийшло до нас Купало. Свято уславлення перемоги життя, вшанування сонця і води, свято краси, молодості та кохання. За народним повір'ям, цього дня відбуваються різні дива. Земля відкриває свої скарби, трави, квіти та вода набувають магічної сили. Тому слід викупатися, очиститися у водоймищі. Славиться талантами земля слобожанська. Одним з осередків культурно-філософського надбання слобожанців є історична святиня – Національний літературно-меморіальний музей філософа-ідеаліста Григорія Савича Сковороди, на території якого, власне, і проходив фольклорний фестиваль. Це один із перших заходів, який ми проводимо в рамках підготовки 290-річчя з дня народження великого нашого поета, філософа, письменника, музиканта Григорія Савича Сковороди. Всякому городу нрав і права, всякий має свій гум голова, всякому серцю своя єсть любов, всякому горлу свій вкус єсть каков. А мені
одна тільки в світі дума. А мені годна лиш не їде з ума. Питька хитрець у глипанській тре, Хвитька купець при аршині салже. Тот строїть дом свій на новий манір, Тот весь в процентах, пожалуй, повір. А мені одна тільки в світі дума, А мені годна лиш не їде з ума. Ті непристанно стяжають ґрунта, Ті іностранні розводять скота, Ті формирують на ловлю собак, В тих дом тріщить од гостей, як кабак. А мені одна тільки в світі дума, А мені годна лиш не їде з ума. Строїть юриста на світом права, З диспут студента тріщить голова. Тих безпокоїть венерин амур, Всякою голову мучить свій дур. А мені одна тільки в світі дума, Якби гумерти мені не без ума. Івана Купала зберігає якнайбільше таких театральних елементів. І те, що сьогодні тут намагаються вибудувати такі старі традиції, показати такі от надзвичайно цікаві культурні артефакти, та? Це і означає підтримку давності, підтримку барокового духу української культури. Сходи та майданчик перед музеєм на свято являли собою імпровізовану сцену, оздоблену зеленою та етнічною купальською символікою. Тут проходила концертна програма учасників фестивалю, народних співочих та танцювальних колективів різних районів Харківщини. Кожного відзначили подякою та почесним призом. Лине жива пісня, що йде від самого щирого серця. Це наше святе, що вдалося зберегти. Ось вони, дитячі таланти, які забезпечать в майбутньому наслідування традиції, що й було метою фестивалю. Це саме ті першоджерельні фольклорні традиції Слобожанщини, які ми маємо нести та плекати від покоління до покоління. Незабутній дух свята, просякнутий піднесеним, жартівливим, теплим настроєм, нікого не залишив байдужим. Я просто, я не знаю, я в такому восторгі, взагалі не ожидала, що у нас, короче, удивительне знаходиться завжди рядом, оказывается. І не треба далеко їхати нікуди. Все ми тут, у нас все є на нашій землі. Поринути у минулі часи, відчути атмосферу життя наших пращурів допомогли вдягнені у національне вбрання земляки. На майданчиках парку збиралися натовпи людей, бажаючих послухати виступи фольклорних колективів, які, треба зазначити, виконували пісні вживу. Нічого не видно, тільки ви. Криниця стояла під тим дубом. Криниця стояла. Ті криниці дівка й воду брала в ті криниці.
дівка і воду брала. Найяскравіше купальське дійство проходило у славетному селі Сковородинівка, що на Золочевщині. Це сповита тайною земля. Тут затишно, романтично, приємно відпочити і закоханим парам, і всією родиною. Є де весело провести час молоді та дітям, адже розваг на будь-який смак. Сковородинівка – один з найпривабливіших куточків нашої області. З упевненістю можна сказати, що це величне село – туристична перлина Харківщини. Серед віковічних дерев паркової зони – молоді садові, де стигнуть дозрівають запашні яблука. Наймудріший, найвеличніший у парковому ансамблі, бачивший різне на своєму віку, 700-літній дуб Сковороди. Місцеві мешканці кажуть, Сковородинівка прекрасна за будь-якої пори року. Успішний симбіоз багатої первозданної природи і не менш привабливої цивілізації заохочує повертатися сюди знову і знову. Просякнута добрим, веселим настроєм атмосфера свята закликала не лише підспівувати та підтанцьовувати аматорським гуртам, а й розважитись, пограти в народні ігри на майданчику під клунею, продемонструвати силу, відвагу та спритність. А також покататися у візках та проїхатися верхи на дивовижно гарних красенях конях. Поруч у парку проводили конкурс купальської атрибутики, покликаний відновити інтерес до технології виготовлення ляльок, наслідувати елементи прадавнього способу життя, плетіння вінків та інших елементів купальського обряду. Адже важливу роль у купальських ритуалах наших пращурів відігравали обрядові символи свята. Цьогоріч шановне журі визначило переможців конкурсу «Купальська традиція» за трьома головними атрибутами. Це вінки, ритуальні страви, дерева і ляльки Маренка і Купайла. На алеї майстрів виставили свої вироби народні умільці –
Вони демонстрували свої вміння, проводили майстер-класи, залюбки передаючи навички свого ремесла. Олександр завзято займається гончарством більше 20 років. Авіаційний інженер за фахом, він вправно виліплює глечики та жбани з глини. Я не можу без цього жити, вважаю, що це ділом всі своєї життя. Вот, вкладываю в это душу, вот, изучаю глубоко традиции, различные техники изготовления, различные обжиги. Навіть малеча виявила неабияку зацікавленість зробити своїми ручками те, що ліпили і з чого їли у давнину наші пращури. І, до речі, смачненько попоїсти на Слобожанщині також люблять добряче. Колективи з різних куточків Харківщини пригощали гостей фестивалю національними стравами – смачними варениками, пиріжками, вишневим відваром, салом та медом. Київський район, родослов, село Старий Мерчик, профсоюз. Це Білінський газопромисел. А це що за друг у вас такий? А це Козабас. І кожен район відзначився своїм власним приготуванням наїдків та напоїв. По закінченню концертної програми настала найромантичніша мить свята – Купальська ніч. За народним повір'ям, опівночі вогнистим цвітом розквітає чарівна квітка папороті. Хто знайде той цвіт, той здобуде багатство і здоров'я. Всіх бажаючих запросили на берег ставка. Молоді дівчата пускали на воду вінки зі свічками, аби знайти свого нареченого. Ворожили, чи вийдуть заміж. Громадою запалили величезне багаття, поводили хороводи навколо вогнища. Пострибали через купальські вогнища. Закінчилася купальська ніч яскравим святковим феєрверком.